Чим можна робити? Що сказати? Доброго дня. Дмитро, дякую вам. Це було дуже приємно, що ми сьогодні могли приїхати сюди, в ваш заклад. І що з дітьми можна було поспілкуватися і обмінятися. І що є така можливість, є колонки, є і музика, і мікрофон, і що вони зацікавлені. Мені було це дуже приємно і хотілося б це робити частіше. Так, дякую. Я не знаю, що... Дякую вам, що дякую вам за час, це. Дякую вам можливість, що зараз нелегкий час, але... Є такі добрі люди, як ви, які виділяють увагу цим дітям, які знаходяться в нашій установі. Це дуже важливо, це дуже важливо. Але більше, чогось приємнішого неможливо. Ну, зараз я звідси їду після того, як вони... Ну, декому було менше цікаво, а декому було більше цікаво. І навіть якщо це чотири людини, які просто після того написали в Ільї, записано в зошиті, я змінив Україну, здається, а потім я допоміг Ростислава. Тобто я вже записав такі речі, є, напевно, не всі, але пара, для яких це справді щось було. Це не просто прийшло, комусь так менше. Тому дякую за це. А всі були? Так. До сюди. Дякую вам. Моя мрія! Ми! Моя мрія! Ми! Моя мрія! Моя мрія! Ми! Є! Це просто круто. Все, ми виходимо. Тут у нас обохорони, тут кожен не знімає. Так, все.